Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. 1000 гривень одноразової грошової допомоги розпочали сьогодні виплачувати пенсіонерам Тернопільщини. Про це розповів начальник обласного управління пенсійного фонду Ігор Москалик. За його словами, гроші нарахують тим людям, пенсія яких не перевищує 5000 гривень. В області таких осіб є 271 тисяча. Як перераховують ці кошти, розповість Богдана Сарабун. Біля одного з відділень банків Тернополя о 10-й годині черга. 67-річна пенсіонерка Дана Михайлович прийшла, щоб отримати одноразову виплату. Хіба може бути достатньо така сума 2000 пенсії? Взагалі важко жити на ті гроші. Тепер дали доплату, то, звичайно, можливо, трошки щось хоч за квартиру кинеш заплатити. Та й на лікування мало. Біля іншого банку в Тернополі людей немає. Очільниця Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гранчишин розповіла, як пенсіонери зможуть отримати цю допомогу. Ми будемо старатися максимально, відповідно до постанови Кабінету міністрів, 5-денний термін здійснити виплату. Виплата буде здійснюватися листоношами, доставлятися одержувачам додому. Кінцевий термін виплати постановою передбачений до 25 червня. Тому в кого будуть запитання, уточнення, коли саме, в який день очікувати доставку, можуть телефонувати на відділення. Наші отримувачі знають, в якому відділенні вони обслуговуються, можуть дізнаватися і уточнювати час отримання допомоги. Одержувачів в нас багато, це більше 130 тисяч. Також ми зателефонували до 79-річної пенсіонерки з Бережанщини Марії Сухарської, щоб дізнатися, чи отримала вона допомогу. У мене пенсія 2466 гривень. За доплату я чула, але її ще нема. Начальник обласного управління пенсійного фонду Ігор Москалик каже, одноразову грошову допомогу під час карантину пенсіонерам виплачують згідно із розпорядженням Кабміну. Якщо допомога не надійде впродовж 5 днів, то вона буде виплачена разом із пенсією. Згідно постанови Кабінету міністрів України, ті пенсіонери, які отримують пенсію менше 5000 гривень, мають отримати допомогу в розмірі 1000 гривень. Кошти для виплати одноразової грошової допомоги 1000 гривень область поступила. Головним управлінням пенсійного фонду ті кошти передані на батьківські установи, де будуть зараховані на карткові рахунки наших пенсіонерів, та на Укрпошту, де будуть доставлені нашим пенсіонерам. Хто ще в області, крім пенсіонерів, отримають 1000 гривень допомоги під час карантину, розповів директор обласного департаменту соцзахисту Вадим Боярський. Ті громадяни, які не мають права на пенсію, не мають страхового стажу і отримують допомогу саме з пенсії через місцеві управління соціального захисту, також всі отримують по 1000 гривень такої допомоги. Кількість таких громадян, які отримують допомогу заміст пенсії, складає 17 056 громадян Тернопільської області. Загальна сума виплати цим громадянам – це 17 мільйонів. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, постанову про надання соціальної підтримки окремим категоріям населення в умовах карантину Кабмін ухвалив 1 квітня цього року. Загалом в Україні на одноразові грошові виплати виділили 10 мільярдів гривень. Доплату отримують 10 мільйонів громадян. У 33 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на сьогодні в області зафіксовано 532 випадки COVID-19. Із хворих 499 дорослі, 33 – діти. Одужали від коронавірусу 45 осіб. Семеро людей померли. За період, що минув, тобто за попередню добу, не змінилася ситуація в Монастирському районі, в місті Тернополі, в Заліщицькому, в Козівському, Підгаєцькому, Теребовлянському, Тернопільському, Збаразькому, Бережанському та Підволочиському. На решті територій захворюваність в Кременецькому районі збільшилася на 18 випадків, в Шумському – на 3, в Бучицькому – на 1, в Чортківському – на 1 випадок, в Борщівському – на 3 випадки,
в Гусятинському на один, в Зборівському на один і в Лановецькому на один випадок. Це під процес стягуються більше особи віком 65 і старші. Очевидно, це результат невиправданої активності цих людей в період, що передував сьогоднішньому дню. Серед захворілих 151 медичний працівник. Коронавірус підтвердили в таких районах. Монастирський район – 170 хворих, Кременецький – 80, Шумський – 66, Бучацький – 58, місто Тернопіль – 37, Заліщицький район – 30, Чортківський – 25, Козівський – 23, Борщівський – 12, Теребовлянський – 6, Підгаєцький, Тернопільський і Гусятинський – по 5, Збаразький – 3, Бережанський, Зборівський і Лановецький – по 2 та 1 хворий у Підволочиському районі. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 477 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 7647 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 601 пацієнт одужав. Померли 193 людини. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 1199. Далі йде місто Київ – 1122 хворих та Івано-Франківська область – 684. Тернопільщина сьогодні і далі на четвертому місці – 532 випадки. Найменше хворих у Чернігівській області – 19. 55 об'єднаних територіальних громад має бути в області відповідно до перспективного плану формування територій, затвердженого Кабінетом міністрів України. Про це повідомив виконавчий директор Тернопільського відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. За його словами, цей план охоплює 100% території області. На рівні районів мають бути ліквідовані як районні ради, так і адміністрації і утворені лише представництво органів виконавчої влади. Верховна Рада України встигне до жовтня місяця провести всі необхідні зміни ухвалення нового законодавства, то ми фактично будемо мати два рівні місцевого самоврядування. Обласну раду з її виконавчим комітетом і органи місцевого самоврядування базового рівня. Сьогодні, за словами Ігоря Гірчака, на Тернопільщині діє 54 громади, які охоплюють 60% території області. Соціальне таксі, яке діє при Тернопільському благодійному фонді «Карітас» під час карантину, возить людей на гемодіаліз. Зараз цією послугою користуються 7 пацієнтів, про це повідомив директор «Карітасу» отець Андрій Марчук. За його словами, проєкт «Соціальне таксі» стартував 24 квітня 2 роки тому. Спеціально обладнаним автомобілем волонтери безкоштовно перевозять людей з інвалідністю та самотніх пенсіонерів, які не мають змоги добратися кудись самостійно. Також волонтери соціального таксі розвозять самотнім пенсіонерам їжу. Як працює проєкт в умовах карантину, бачив наш кореспондент Тарас Бурак. Дивіться його репортаж о 17-й годині. А на цю пору це всі новини. Не пропустіть наступний випуск о 17-й. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!